Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі прогноз погоди з вами Едуард вихідного дня. І цим усе сказано. Ультрафіолетовий індекс у Дніпрі та містах регіону тримається у межах безпечного – 6,7. Субота і неділя в обласному центрі однаково сонячні та спекотні. Середня денна температура – плюс 24-25, а максимальна – 27-28 вище нуля. Вологість приємна і нарешті хороша новина про тиск атмосфери. Він у суботу повертається до норми. Марганець і Нікополь. У вас, як і годиться, на півдні абсолютно сонячно та абсолютно безхмарно. Вранці та ввечері плюс 24, в день 28-29 вище нуля. Причому неділя гарячіше. Вітер лінивий, опадів не буде. Жовті води і Кривий Ріг. У вас малохмарно і дуже спекотно. Найвища температура в регіоні в суботу – плюс 30, в неділю – плюс 32. 27 червня можливий невеликий дощ у першій половині дня, тому вологість буде комфортна. А от у неділю дуже сухо, тож не забувайте про питний режим. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. У вас теж спекотно, але хмари трохи вирівнюють ситуацію. Середня температура суботи – плюс 24, максимальна – плюс 28. В неділю 24-25 вище нуля, вранці та ввечері, а в день – плюс 30. В'йона море. Вихідні у Бердянську просто створені для відпочинку. Але нагадаю, карантин пом'якшено, але не скасовано. Соціальна дистанція та елементарний захист врятують вас від можливої хвороби. Вибирайте не надто людні місця і мийте руки. В суботу і неділю на Азовському курорті майже безхмарно. Середня температура повітря – 25 градусів тепла, а найвища – плюс 28. Вода у морі – плюс 25. Шторму і опадів не обіцяю. 27 червня – Всесвітній день рибальства і православне свято Єлисея Гречкосія. З рибальством ясно, воно реклами не потребує. А про Єлисея розкажу. Еліш, у нас його називають Єлисей, був єврейським пророком і сином заможного орача. Пророк Ілля закликав його до себе помічником, а коли помер, Єлисей і сам став пророком. Він робив це 65 років при 6 царях Ізраїлю. Говорив правду правителям, викривав гріхи та ідолопоклонство. Помер Єлисей у глибокій старості, в 100 років. У наших широтах в ці дні сіяли гречку, звідси й народна назва. З 27 червня пов'язано кілька прикмет. Суха і ясна погода – можна продовжувати сіяти гречку. Я, правда, ще й не починав. Дощовий день обіцяє 7 тижнів сильної негоди з дощами. Багато мошок і комарів? Чекай доброго врожаю ягід і грибів. Готові терпіти мошкару заради ягід? Я подумаю. З вами був Едуард вихідного дня. На все добре! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!